Ну що, друзі, ми повертаємося до студії і нагадаємо, що кожну третю суботу, неділю листопада відзначають День сільського господарства в Україні. Це свято розпочато і ще його святкування ще з 1993 року. Миколаїв не виняток. Наші журналісти побували на такому святкуванні. Пропонуємо приглянути, що цікаво вони побачили, як веселяться аграрії. Ну і, звичайно ж, після цього поговоримо з нашою ранковою гостею. Хліб – усьому голова. Проте без цих людей не було б ні хліба, ні овочів, ні м'яса. Як відпочивали працівники сільського господарства? 19 листопада у неділю зранку в російському драматичному театрі відбувся захід, приурочений Дню працівника сільськогосподарського господарства. Тож є нагода поцікавитись, як впливає аграрний сектор на політику сьогодення. Аграрна галузь сьогодні є тою галузю, яка реально працює і реально виробляє продукцію, і реально експортує продукцію. І переважна більшість того, що експортується, це якраз продукція сільського господарства і переробної промисловості. Тобто валюта, яка надходить до держави, це теж завдяки аграріям. Перед початком концерту святкову атмосферу створював баяніст. Усі охочі могли підспівувати мотиви народних пісень, які у свою чергу нагадували про відкритість української працьовитої душі. Вони гарно співають, гарно танцюють. Взагалі відмінний колектив. Відмінний. Розкажіть, будь ласка, ви будете сьогодні виступати тут? Ми сьогодні будемо виступати, так. Співаємо кілька українських пісень. Програма свята була достатньо насичена. Привітали ювілярів, серед яких найстаршому було 85 років. Нагородили найкращих працівників. А яскраві номери та звучання українських мелодій подобались навіть найменшим глядачам. Такі заходи відбуваються щороку, тим самим нагадуючи, що сільськогосподарська промисловість займає вагому нішу та у даний час розвивається. Починаючи з 2000-х років, пішов такий великий підйом. І сьогодні дуже приємно їздити по селах, по господарствах, бо будуються нові склади, нова переробка, закуповується нова техніка. Вже працювати в аграрному корпусі набагато комфортніше, набагато зручніше, і аграрії завжди рухаються вперед. Ми часто забуваємо тих людей, які докладають неймовірних зусиль, аби на нашому столі були свіжі українські продукти. Тож саме час привітати працівників сільського господарства з їх професійним святом. Тож, друзі, ми рухаємося далі і поговоримо з нашою ранковою гостею про те, як розвивається сільське господарство на Миколаївщині та в Україні, які перспективи, про це все дізнаєтеся згодом. Тому залишайтеся. Радий представити нашу ранкову гостю. Сьогодні в нас Надія Іванова, директор сільгосппідприємства. Доброго ранку вам. Дякую, доброго що ви ранку. З нами. І так, розпочну, мабуть, із такої новини. Сьогодні зранку, абсолютно бачите, як під нашу розмову, Мінагрополітики повідомили про те, що в 2017 році середня заробітна плата в сільському господарстві України виросла на 47%. Ну, повідомили, все ж таки інфляцію ніхто не врахував, що все ж таки, чи ці зарплати все ж таки зросли реально чи ні. Але у вас хотів би запитати, наскільки ці цифри реальні, скажімо так, і наскільки аграріям дихається легше і працюється легше? Ну, я скажу, що тенденція по збільшенню і заробітної платні і плати за паї людям, вона є, вона дійсно існує. Вона, ну, я її досліджую, власне, на своєму господарстві та на знайомих товаришах із тим, з ким я працюю, а працюю, ну, майже з всією Україною, бо ми насінництвом займаємось. І я знаю, що ця тенденція дійсно є. Можливо, недостатньо, бо достатньо грошей робітникам, ну, я думаю, що ніколи не буде, такого не буває, бо людина завжди хоче більше, краще, так. Але ця тенденція дійсно є. В абсолютних цифрах Міністерство ОПК, мабуть, відніше, вони збирають статистику з усієї країни. Але це дійсно так, заробітна платня дійсно вирісла. Ну, всі розцінки, і ми ж спілкуємося, ті, які там за там культивацію, посівну і таке інше, які ми встановлюємо для механізаторів, для робітників, вони дійсно зросли і дійсно зросли, ну, десь приблизно в таких цифрах, як ви, що я не озвучую. Якщо ми говоримо про взагалі сільське господарство в 2017 році, за от період, зараз вже є
можливість підводити якісь підсумки, так, все ж таки, хоча б проміжні. А чи збільшилася кількість, скажімо так, виробленого продукту, експортованого продукту? І, скажімо так, на сьогоднішній день внутрішній ринок розвивається чи ні? Ну, скажімо так, аграрна галузь, виробництво продукції залежить не тільки від того, які ти зробиш рухи, а залежить ще від погодних умов. І ми всі знаємо, немаловажливий фактор. Ми всі знаємо, що Україна – це країна ризикованого землеробства, особливо південь України. Тому ми всі розуміємо, що ті посухи, які були, не могли не сказати негативно на кількість врожаю, але врожай в цьому році взагалі по області, по країні на рівні. Ну, ще абсолютних цифр нема, бо я знаю, що заключені всі звіти і таке інше, статистику, вони будуть вже на 1 грудня. І тому тоді будуть вже відомі так, ну, після обробки результатів, так, абсолютні цифри збору, але я знаю, що і теж вони будуть не абсолютні, тому що в центральній Україні більше до півночі, там ще кукурудза, пізні, вони зазвичай, якщо йдуть дощі, вони чекають морозів і збирають вже ті культури, свої врожаї по морозу, тому цифра буде теж не остаточна, але ну, більш-менш вже приближена до результатів. Ну, цілком сказати, що цей рік ну, не досить, непоганий рік і непоганий рік. Так, жити можна. Жити можна, зернова група витягнула. Повсякчас чую, що соняшник не так порадував і нас, і моїх колег-аграрів, як міг би порадувати. Адже посуха і жара, що немаловажливо, вони відіграли свою роль і врожай соняшника ну, дещо постраждав. Якщо ми говоримо так про Україну, про розвиток, скажімо так, тенденція за останні 5 років, все ж таки, на прикладі, можливо, свого підприємства або ж колег, з якими співпрацюєте, а наскільки вдається, скажімо так, із цими доходами оновлювати базу для того, щоб покращувати технологічно і, можливо, навіть ставати на рівень там із європейськими колегами, для того, щоб все ж таки вирівнюватися і бути конкурентоспроможними? Ну, я скажу, що спостерігаю оновлення і за останні, мабуть, не 5, а 2 роки спостерігаю у колег і у себе поповнення, і таке значне поповнення автотехнологічного парку і засобів виробництва, і будівництво, і відновлення зрошення. Хоча це дуже ризиковано на сьогодні, бо вкладення грошей ну, не завжди, бо зараз дуже велика конкуренція за землею, де і вкладаючи гроші в зрошення, але ну, там, де є можливість таке зробити, де є вода, да? Ну, вона дає свої результати. Ну, я вже казала, приємно спостерігати, що аграрії вони рухаються, і аграрії хочеться відмітити, що вони не живуть сьогоднішнім днем, а завжди новлюються, завжди відвідують якісь виставки, рухаються, спостерігають за новітнім обладнанням, за новітньою технікою, і по можливості вони оновлюють свої виробництва і скажу, що якщо там 5-7 років назад була в період збирання зернових ну, таке напруження з комбайнами, то в цьому році я наблюдала, що напруження з комбайнами нема, навпаки, багато моїх колег оновилися і придбали сучасні комбайни. Щоб полегше прийшло. Тобто, і я, і багато моїх колег один одному дзвонили, чи не потребуєте ви комбайнів, бо я вже завершила збирання, я вже можу віддати комусь, допомогти віддати в найм. І скажу, що ситуація, один одному дзвонили, а я теж з комбайнами, я теж з комбайнами з новими, тому напруження було і приємно спостерігати, що такі колеги спроможні і оновлюються новітньою технікою. Більше того, суто як журналіст, як людина от збоку, не причетна все ж таки до аграрного сектору, хочу сказати, що аграрії якось об'єднуються в якусь одну родину, тому що досить часто проводяться там дні села, да, дні поля, де активно там зустрічаються, розповідають про нові культури, оновлюють базу, скажімо, так дані і так далі. Тобто це вже така величезна когорта, яка
навколо своєї проблеми і свого питання так оновлюється, згуртовується, і це знову ж таки приємно. Я так розумію, що впливає на результат також. Так, але хочу сказати, що я вже багато років, з 2003-го, як я очолюю, і хочу сказати, що раніше ця згуртованість і була традиція з районними об'їздами полів і таке інше, тобто ми їздили по всіх господарствах свого району з головами тодішніми адміністрації, з управлінням АПК, і кожен ділив, показував, що в нього є. Тобто, на полях, стільки нове, скільки призабуте старе і відновлене. І я скажу, що з такого немає. Просто на рівні спілкування між керівниками, на рівні міжособистому, дружньому. Це є, це зберігається, там якісь традиції пішли з життя. Я дуже сподіваюся, що вони оновляться, якось гуртування навколо чогось. Це в багатьох районах ще лишилося. Це в нашій області, в Україні. Це цей колективізм дружній, так? Я скажу, що ще дружня дуже аграрна наука. Тобто ми всі один з одним спілкуємося, директори інститутів, насіннєві господарства, тим більше, що сьогодні у нас все йшло на позитиві, трошки негативу добавлю, бо мені боляче, бо я це спостерігаю. В нас сьогодні жодним чином в країні не підтримується селекція і насінництво. І якщо спостерігати статистику, то станом там на 5-7 років назад в нас в області було 146 насінневих господарств, сьогодні атестованих 13. І така тенденція є загальною для всієї країни. Зараз я роблю дослідження на цю тему, тобто якщо там на Дніпропетровщині було більше 400 сьогодні, трошки менше 50 і таке інше. Тобто ця тенденція... Скорочення відбувається через закриття, скажімо так, знищення? Чи ні, підприємства через... залишаються, вони перестають бути насінневими. Тобто перекваліфікація. Перекваліфікація, тому що умови зараз не дуже вигідні займатися насінництвом. І нас підводять до того, щоб ми сіяли не вітчизняне насіння, але проводячи досліди, я розумію, що зернова група насіння іноземного походження, будь-то німецьке, французьке насіння, вона не адаптована до наших умов, а особливо до умов півдня. Я пропоную прямо зараз розуміти, що все ж таки святкували вже напередодні нашого ефіру в день, коли все ж таки свято було, але все ж таки ще раз привітати, мабуть, від вас це буде найдоречніше. Усіх аграріїв, і вашу адресу від нашої редакції хочеться сказати величезне спасибі за те, що, по-перше, і підтримуєте наші партнери телеканалу «Миколаїв», завжди підтримку від вас відчуваємо, і, звичайно, що вам бажаємо, щоб розвивався аграрний сектор, щоб не боліло, щоб тих болючих тем все ж таки не було, щоб все було круто, розвивалися. І, звичайно, що погода також не підводила. Я дуже дякую. Ще раз хочу з вже минулим святом привітати всіх своїх колег, всіх жителів села, адже я вже казала, що всі жителі села, без винятку, чи то вчителі, чи то медики, чи то будь-які інші професії, вони всі причетні до землі, всіх людей від землі, всіх аграріїв. Я хочу привітати ще раз з нашим, я вважаю, загальнонаціональним святом, побажати всім гарного настрою, доброго здоров'я, щоб всі погодні умови і дощі, і сонечко були вчасно. І щоб у ваших родинах завжди було сонячно, тепло і панував мир. Дякую вам ще раз за те, що сьогодні завітали нашої студії.